12 лютого Свята Церква згадує пам'ять священомученика Авраамія, єпископа Арвільського, преподобного Ісидора Пелусіота та преподобного Кирила Новоєзерського. Священомученик Авраамій постраждав в часи гоніння на християн в Персії при царі Сапорі II у 4 столітті. Коли святого мученика примушували відректися від Христа і вклонитися сонцю, він відповів: «Яке безглуздво вклонятися творінню замість Творця». Після цього святого жорстоко били та катували, але мученик Христовий повторював лише слова Спасителя: «Господи, не врахуй їм цього гріха, адже не знають, що роблять». Священомученик був усічений мечем в поселенні Фелман в кінці 4 століття. Преподобний Ісидор Пелусіот жив у 4-5 столітті в Олександрії. В юності святий залишив світське життя та відправився у Єгипет на Пелусіотську гору, яка стала місцем його черничих подвигів. Духовна мудрість та строгий спосіб життя преподобного Ісидора в поєднанні з широкою обізнаністю та знанням людської душі дозволили йому швидко досягти поваги та любові ченців, які згодом вибрали його своїм ігуменом. Преподобний Ісидор присвятив своє життя християнській проповіді. Він був вчителем та порадником для всіх, хто звертався до нього за духовною підтримкою. Святий залишив по собі велику кількість листів, які містять глибокі богословські думки та моральні настанови у тлумаченні Святого Письма. Любов та відданість преподобного Ісидора до святого Іоанна Златоустого проявились в рішучих діях на захист святого Златоуста під час гонінь від імператриці Євдоксії. По смерті святителя Іоанна преподобний Ісидор вмовив святого Кирила Олександрійського вписати ім'я Златоуста у церковні диптихи як сповідника віри. З ініціативи преподобного Ісидора був скликаний Третій Вселенський собор у Ефесі, на якому було засуджено вчення несторіанства. Святий Ісидор дожив до глибокої старості та помер близько 436 року. Преподобний Кирило Новоєзерський народився в кінці 15 століття в благочестивій сім'ї. З дитинства святий полюбив усамітнення та молитву і забажав чернечого життя. У 15 років преподобний таємно залишив свій дім та відправився до Псково-Печерського монастиря. По дорозі до обителі юний Кирило зустрів старого ченця, який провів його до монастиря та благословив зі словами: «Нехай Бог тебе благословить та сподобить ангельського чину, адже ти будеш вибраним сосудом Святого Духу». Настоятель монастиря преподобний Корнилій своїм прозорливим оком побачив у юнакові Божу благодать. Він багато давав йому настанов, а з часом постриг у чернечий чин з ім'ям Кирило. Одного разу до батьків преподобного, які оплакували свого сина, прийшов старець з монастиря преподобного Корнилія і розповів їм про сина та про його життя в обителі. Радісна звістка так вплинула на матір святого, що вона наказала своєму чоловікові віднести частину коштів до Псково-Печерського монастиря, а сама відправилась в жіночий монастир та прийняла черничий постриг з ім'ям Олена. Батько святого, принісши пожертву до монастиря та зустрівшись зі своїм сином, назавжди залишився в обителі. Преподобний Корнилій через деякий час постриг його в чернество з ім'ям Варсонофій. Святий Кирило забажав обійти всю руську землю, щоб вклонитися її святиням та обрати собі пустельне місце для подальшого проживання. Отримавши благословення настоятеля, святий відправився у мандри. Близько 20 років преподобний подорожував по Русі, але ніколи не заходив у людські домівки та не брав милостині. Одного разу святому Кирилу було видіння небесного світла, яке вказувало на місце заснування монастиря. У Тихвинському монастирі святому після довгої молитви з'явилась Пресвята Богородиця, яка звеліла йти на північ до Білого озера. Послухавши слова Пречистої, святий Кирило пішов на північ та на острові, що в Білому озері, побачив вогняний стовп до самого неба. Там преподобний побудував келію та храм на честь Воскресіння Христового. Багато спокус притерпів Кирило від невидимих ворогів, але все переніс з мужністю та терпінням. Звістка про святе життя Кирила швидко поширилась по навколишніх поселеннях та зібрала велику кількість послідовників. Передбачивши закінчення свого життя, преподобний зібрав братію та, благословивши їх, причастився святих таїн тіла і крові Христових, та зі словами «Слава Богу за все» мирно відійшов до Господа 17 лютого 1532 року.